Зборівчанин Дмитро Бараневич показує тріщини на біговій доріжці стадіону, які зафіксував на телефоні. Обурює те, що районна рада нищить майно збору. Анатолій Зятківський каже, не слід було здавати в оренду циркові територію стадіону. Це взагалі не треба було дозволяти, я думаю, на мою думку, в іншому місці десь проводити. Стадіон для того, щоб діти розвивалися спортивними навиками. На робочому місці голови Зборівської районної ради Богдана Максимєва не було. До людей вийшла керуюча справами виконавчого апарату Зборівської районної ради Любов Горда. Голова сказав, що він сьогодні в Тернополі. Є розпорядження. Про його відрядження в Тернополі. Про відрядження. Я як депутат районної ради хочу побачити його це розпорядження. З якої причини відсутній? Якими питаннями займається? Це знає тільки голова. Викладач Зборівської дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Небельський розповів, що спілкувався з працівниками цирку. Я їм запитав, на якій основі ви це робите. Вони відповіли, що ми заплатили орендну плату голові районної ради, він дозволив нам забивати ці палі у бігові доріжки стадіону. Представники цирку коментували, що вони узгодили з головою районної ради, що вони будуть заливати бетоном ці палі. Але це вже пошкодження було. Спочатку стадіон був, бігова доріжка була рівна, це вже буде ямковий ремонт. Він не мав права, він цієї доріжки він не стелив, розумієш, він не має права її руйнувати і потім латати яму. Любов Горда повідомила, договір про оренду міського стадіону з 16 до 19 вересня підписав голова Зборівської районної ради Богдан Максимів та представник продюсерського центру гастролі в Україні Костянтин Попов. Ми чогось дозволили, тому що це раді дітей міста збору ми це дозволили. Інакшого місця в зборові немає, хай скажуть тут всі, щоб десь було оцей цирк там розмістити. Якщо дійсно там будуть такі нанесені збитки, і це треба буде покривати, я думаю, що це все буде, допустилися такої, я вам скажу, не то, що помилки, але не думали, що вони будуть бити оті штирі прямо цю доріжку. Головний адміністратор цирку Шапіто Костянтин Попов показує договір про оренду. П'ять колов і забити в асфальт було попереджено. Ми за собою все заливаємо бетоном, за жидким асфальтом за робимо. У всіх містах України ми пройшли вже 5 областів. Ми все це робимо завжди. Ми за собою вбираємо так, що навіть такого не було, як воно буде. Працівниця цирку Марина Сиренюк показує металеві кілки, якими вони закріпили намети. Ні однієї трещини нема. Вона не могла бути від цього кола, бачите? Що ми білі коли в асфальт були, але подібних ситуацій ніде в нашому цирку не було. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.